Кухар Оксана Кошеварова виймає свіжовипечені булочки. Готову випічку складає у коробку, щоб вона не обвітрювалась та довше залишалась теплою. Очень нравится, им в основном с мясом нравится. Но есть сладкоежки, которые любят и сладенькое с вареньем, потому что некоторые есть же вегетарианцы, которые не едят мясное. Но это немножко домашней кухни, потому что они хотят поесть домашнее. Єдина проблема – відсутність світла в місті. Продукти привозять волонтери, говорить Оксана. Вот в этот период 4 часа мы должны замесить и спечь, чтобы это тесто подошло. Поэтому у нас вот сейчас пекли мы 200 единиц. Будет свет, не будут свет выключать, мы пекли, по-моему, и 450. Печуть булочки в одному з навчальних закладів Миколаєва. Як тільки виникає така потреба, нам телефонують волонтери, і дівчата зразу ж приступають до роботи. Це от така невеличка радість, яка може надати сили, енергії і дати їм зрозуміти, що про них дбають, що за них пам'ятають. Далі випічку везуть військовим на позиції. Для них це нагадування про домашній затишок і мирне життя. Що вони стараються для нас, і ми це дуже цінуємо. Кожен робить свою справу, одні воюють, одні, можна так сказати, працюють на благо армії, і ми це дуже цінуємо. Ну, таке солоненьке краще. Так. Ні, солодке. У мене жінка любить солодке і дитина, а я краще солоненьке, ну так, по-мужськи. Доправляє їжу Валентин. Чоловік від початку повномасштабного вторгнення займається волонтерством. Спочатку допомагав цивільним, зараз військовослужбовцям. Першу, другу страву, пірашки, вареники ми розвозимо кожної неділі. Булочки розвозимо раз у дві неділі, раз у три неділі, як є потреба. Хлопці нам телефонують, ми телефонуємо хлопцям, приймаємо закази. Хтось хоче м'ясну булочку, хто хоче з творогом булочку, хто солоденьку, хто просто випічку без нічого хоче. Булочки випікають за потреби. Кількість завжди різна – від 200 до 500 штук. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.